Сепаратисти на сході України спровокували ріст злочинності у регіоні. Значно зросла кількість збройних нападів. Про це заявили під час брифінгу у Генеральній прокуратурі. Повідомлення про пограбування і напади на громадян цих регіонів, вчинені озброєними стрілецькою зброєю особами, фактично бандитами, надходять до Генеральної прокуратури щоденно. За даними Генеральної прокуратури та СБУ, у східних регіонах на вулиці міст вийшла величезна кількість наркоманів та місцевий криміналітет. Саме вони, за даними силовиків, зі зброєю в руках та за фінансової підтримки окремих осіб, тероризують мирне населення. Генеральна прокуратура підозрює вже 17 банків у фінансуванні сепаратистів. Крім цього, під прицілом у прокурорів, депутати місцевих рад та інші посадовці, що підбурюють населення на протиправні дії. На сьогоднішній день за сепаратистські дії передбачено відповідальність при обтяжуючих обставинах аж до довічного позбавлення волі. Тому нехай депутати місцевих рад, інші особи, які приймають в цьому участь, задумаються перед тим, як вчиняти відповідні дії. Продовжується розслідування одеської трагедії. Правоохоронцям вдалося затримати одну з диверсійних груп. «Руське єдинство» називається ця банда, які особисто 2 травня в цинічний зухалий спосіб за різними прутами наносили тілесні ушкодження мирному населенню, особливо літнім людям. Ця вся банда затримана, в тому числі її ватажок. Кримінальні провадження по Одесі об'єднали в одну справу. Генеральна прокуратура розслідує діяльність міліції під час заворушень.